Пан Богдан Кунда. Прошу, пане Степане, дати мікрофон. Доброго вечора, Єршава. Панове голова районної адміністрації, районної ради, дорога громада, мер міста, шановний Степан Петрович. Я дуже вдячний за запрошення на ваш юбілей. Як казала велика поетеса Ліна Костенка, митцю нагороди не потрібно, його судьба нагородила. Я вдячний, що ви такі є. Я вдячний тому, що якщо є такі люди, як ви, такі люди, як учасники АТО, яким зараз присвячується, не то, що присвячується, а дякуючи їм, ми знаходимося на тій чарівній сцені, дякуючи такій громаді, дякуючи керівництву району. Я думаю, що якщо такі люди є, нам не страшний ніякий агресор. Слава Україні, слава українському народу. А зараз хочу відзначити відомчими відзнаками тих людей, які дійсно цього заслужили. Громадська спілка «Українська народна сила», наказ від номером 02.12.2019 місто Київ про нагородження відзнаками за видатні заслуги та наполегливу працю, сумлінне та бездоганне служіння українському народу, спрямовані на розвиток і утвердження суверенітету держави та багатолітню працю. Нагороджується медаллю за оборону рідної держави Влащук Володимир Миколайович, учасник АТО, старший солдат. Нагороджується медаллю за сумлінну працю керівник зразкового фольклорного ансамблю Кирниченка Канчій Едіта Василівна. Нагороджується медаллю за сумлінну працю господар міста Єршава Бобик Степан Степанович. За видатні заслуги та наполегливу працю, сумлінне та бездоганне служіння українському народу, спрямовані на розвиток і утвердження суверенітету держави та багатолітню працю, нагороджується орденом за розбудову України народний артист України Гіга Степан Петрович. Служу народу України. Руслан Саныч, ти може вже з тобою поговоримо? Час достатньо. Степан Степанович дуже щось хоче сказати. Хочеш? Не хочеш сказати? Так? Ну давай. Шановні друзі, дозвольте мені привітати Степана Петровича від містян. Я хотів би запросити Віктора Андрійовича Семкалінця вручити нагороду за дорученням обласної ради, а також за дорученням голови обласної державної адміністрації. Якщо є Віктор Васильович Товстий, теж запрошую на сцену вручити Степану Петровичу найвищу нагороду нашої області за розвиток Закарпаття з врученням посвідчення і медалі. Thank you.
Також нагородити його відзнакою Іршавської міської ради. Подяка Іршавської міської ради Гіга Степану Петровичу, народному артисту України. Друзі, аплодуємо, будь ласка. За непересічний талант, популяризацію української естрадної пісні, даровані миттєвості чудового співу, прославлення рідної Іршавщини і Закарпаття та з нагоди 60-річчя дня народження міський голова Бобик Степан Степанович. Будь ласка, квіти від громади міста Іршава Степану Петровичу. А також квіти від мера міста для чудової квітки. І все? Ще є один подарунок у нас за колісами. Так? Для вас, Степан Петрович. Я не то мав, ну. Від Іршавщини. Все? Та чекай, я не розумію. Ти так багато сказав другові. 40 років. Ти може ще щось скажеш? Не дуже? 100%? Слухай, минулого разу так файно ужували і мене вітав. Що... Я пригадую. Пригадуєш його? Я пригадую. Ти може повтори мені? Ганьбишся. Стидається. Ну, я вибачаюся, я собі можу дозволити Степану Степановичу так розмовляти на ти, бо дійсно 40 років ми вже друзі, більше 40 років ми друзі. І я дякую йому, що сьогодні ми тут. Це дійсно він мене спровокував. На це називалось іде проходить тур український по містах України. І ми повинні були в неділю, бо тоді так сталося. Було біда в державі, тому ми сьогодні тут з вами. Словом, ти мене спровокував сюди приїхати, так? Так? Та я тебе спровокую. Хлопці, у нас там є заряджено? На екран. Зараз щось буде. Так? Михайло, як? Ну давай. Ну давай, подивимося, який Степан Степанович був молодий. Бобик. Це концерт в Ужгороді. Степан Бобик, все, я попрошу. Книжку до магазину. Це поки він ідеє поставився, коли ми ще були юними, у нас були Іршаві струни, Воржави, Зелені Карпати, де я співаю, грав. А Степан Степанович був ведучий завжди. Він гумор читав, я його зараз трошечки розслабив. Ні, я ти до мене відпущуся. Мікрофон повідомлено, я не знаю, я тобі свій по мій пізнаграму працює. Я живьо. А це живьо, подарунок. Найкраще вітання від земляків Степану Петровичу. Це від мера Іршави. Це від пам'ятка про Іршаву від юні нашої. Супер. Щоб ти не забув, як часний міст. Файно, дякую, Степан Степанович. Ти завжди щось сказав. Найкраще побажання від Павла Івановича Балоги, народного депутата України. Так, ви не скажете. Може, я себе знову так прийду? Що? Да? Да. Хочеш? Так. Да. Ну, якому не день народження? Лише за те, що йому день народження. Я розкажу один випадок комічний. Ви думаєте, що Степан Петрович сам так співав? Ні. Ви знаєте, були часи і похуже. І один раз він покликав мене за конференція з товаришем. Ну, ми познали, з ким ми йдемо, то ми дуже напудили. Зробив, що то старим кіком співати, ви, товариш? Приходить, треба ходити на сцену, а він мені каже, слухай, я не годен іти на сцену. А я кажу, чого вам? Перепудаючи та захворів. Я кажу, слухай, то в чому діло?
І ти бігом швидко дує медпункт, там доктор сидить, та він тебе щось типу скаже. Ну, той швидко помастив на другий поверх у медпункт, а докторові засмоє. Доктор, у мене там на сині гіга, а я квітків припухлився. Дайте ліки якісь. А доктор такий сидів, почухав потилицю та каже, не проблема. Я чекаю, що життя лічу. Надо рецепт. Ідлиш той в аптеку. Дякую. Прошу. Тут хват рецепт, бігом в аптеку, аптекарше вікно, таке, слухайте, той концерт, гіги. Бистренько лише лікарство дайте. Свістю, видите? Аптекарша так на нього поникала, у віконце так приймулася, покрутила той перстом, та каже, ви що? Молодий чоловік. Я все життя лічуся. А ви за 5 хвилин хочете. Місяць імбора дуже веселий, та каже, іди, ви всі нафіг. Ненародний артист Державний. Так, я думаю, що Степан Петрович мене спровокував досить так, нічого. Ну, я йому хочу теж подякувати від щиро серця. Повірте мені, що такий концерт стоїть дуже багатьох зусиль, моральних, фізичних і фінансових. Тому велика подяка Валерію Валерійовичу Лунченку за розуміння і за те, що він оплатив повністю все технічне оснащення, звук, світло, цей прекрасний екран, все, що стосується приїзду групи. А артисти у нас сьогодні виступають без гонорара, за що їм дуже і дуже вдячний, що вони так пошанували нашу рідну Якшаву. Наші оплески для них подяки. Ну і напевно, друзі, всі разом. Не нарушити. Земля народження вас, земля народження Степане, земля народження тебе. Степане Петровичу, від нас всіх, від всіх Шевчан, і знову вам здоров'я, теплоти, достатку, благополуччя. Нехай кожен день буде схожим, як диво, а доля буде безмежно щаслива. Зараз попросимо вас попробувати принаймні загасити цю свічку. А ну як вона? Нагадайте бажання загадити. Життя таким же буде солодким, як і цей торт. Дякую, дякую вам, Якшава. Я чесно вам скажу, я трошки мені тут зажало, я не чекав такої шани, такої поваги. Я завжди кажу, ніколи не ищи пророчества в своєму отечестві. Ні, неправда. Моя мала батьківщина, тут я народився, тут я в тій Буржаві купався маленьким, тікав з дому. І тут я сьогодні з моїми друзями, з моєю сім'єю, звітую перед вами, чому я навчився,
вчуся сьогодні, і пишу сьогодні, і записую, і роблю нову програму для вас, живої посіли для вас. Для того, щоб нашу Україну шанували, знали, поважали у всьому світі. А тим більше нашу Варшаву і наші вілки з вас бачу. Я дякую Богу, що у мене тут є друг. Я вже не один раз сказав Степану Степановичу, поки ти є тут у Варшаві, до тих пір я маю до кого приїхати. Я маю можливість приїхати до свого друга, до своєї сестри, яка сьогодні. Дякую, Аня, що ти тут, моя сестра. Тому ти знаєш, що тобі казав, завжди тебе буду підтримувати, завжди буду підтримувати, так точно ти підтримуєш мене. І ти знаєш, що в мене є пісня, яку я написав у колі друзів, для друзів. І співаю її завжди для друзів, і співаю її завжди без друзів. Друзі, я п'ю цей келих одна. Друзі мої, бо є нас думка одна. І Україна одна, і Варшава одна. Робіть одне одному приємно. Все так просто. А так потрібно кожному із нас. Я дякую, що ви були з нами. Я дякую, що ви були з вами. О, друзі мої, Сергійчук, Руслан Горюк, Васильчук, Павло Бебенко, Еді Дана. Наші разом, усіх я вас у пісні. Знову гуртом, зустрілись ми навесні. Сонячний день, бокала грає вино. Наших сердець і чує спільне тепло. Друзі мої, я п'ю цей келих одна. Друзі мої, а є в нас думка одна. Друзі мої,
України Квітка. Скінічей. Джон Сергій Тихоненко. Даніель. Гурт «Друзі» під керівництвом заслуженого артиста України Павла Петренка. Ще раз дякуємо вам. Вам усім добра, здоров'я, любові, Божої ласки. Ми вам дякуємо. Ми вас любимо.